Добрий вечір. Це тема дня. А тема нашого ефіру – декларування доходів. До кінця квітня громадяни мають подати декларацію про доходи, отримані не за основним місцем роботи. Хто саме має подати декларацію до 1 травня? Якими можуть бути наслідки неподання декларації? На ці та інші питання розповість наша сьогоднішня гостя в студії. Заступниця начальника управління податків і зборів з фізичних осіб Головного управління Державної фіскальної служби у Миколаївській області Вікторія Трофіменко. Вікторія Васильівна, я вас вітаю в нашій студії. Добрий вечір. А глядачам я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Наш контактний телефон 76 92 33. Вікторія Васильівна, будь ласка, існує дві хвилі подання декларації. Перша – до 1 квітня, друга – до 1 травня. Хто саме має подавати декларацію до Державної фіскальної служби у першу хвилю, а хто – у другу? До 1 квітня подається декларація державними службовцями. Вона подається не до Державної фіскальної служби, вона подається в електронному вигляді до Національного агентства запобігання корупції. Друга декларація, яка подається терміном до 1 травня, цю декларацію подають фізичні особи, які отримали доходи, відмінні від заробітної плати, та з яких повинен бути утриманий та перерахований податок на доходи з фізичних осіб. А скажіть, будь ласка, яким чином фізична особа може подати декларацію? Згідно податкового кодексу, фізична особа має право вибрати, яким чином подавати податкову декларацію. Вона може подати її на паперовому носії, може подати її в електронному вигляді, може подати особисто фізична особа, а може подати на це уповноважена особа. Якщо фізична особа приймає рішення подати податкову декларацію в електронному вигляді, для цього вона повинна звернутися до акредитованого центру для отримання електронного ключа, за допомогою якого буде подана податкова декларація. Також фізична особа може скористатися електронним кабінетом платника, за допомогою якого також може подати податкову декларацію. І людина вже сама обирає, як зручніше подавати декларацію. Якщо у громадян виникають питання щодо заповнення декларації, куди вони можуть звернутися за консультацією? Спочатку хочу сказати, що фізична особа повинна подати податкову декларацію до контролюючого органу за місцем проживання. Там вона може отримати допомогу по заповненню податкової декларації. Це центр обслуговування платників. На сьогоднішній день в Миколаївській області існує 10 центрів обслуговування платників, тому фізична особа звертається до центру за місцем проживання і отримує допомогу по заповненню. Ми побували в управлінні податкової інспекції Центрального району міста Миколаєва і поцікавились, як проходить процес декларування доходів. Давайте подивимось разом. В Україні та на Миколаївщині, зокрема, триває процес декларування громадянами доходів, отриманих впродовж 2018 року. Кампанія декларування в розпалі, в розгарі. До нас щодня приходять люди виконати свій обов'язок конституційний, подати декларацію. На сьогоднішній момент, станом на 1 квітня, вже певна частина людей задекларувала свої доходи. Хочу зупинитися на тому моменті, що серед миколаївців теж є люди, які задекларували понад 1 мільйон гривень доходу, відповідно сплатили податок з доходів фізичних осіб до бюджету. Тому процес триває. Хочу наголосити на те, що залишилось ще 2 місяці до граничного терміну, це 1 травня цього року. Тому просимо всіх людей, які отримали доходи, не затримувати, а вчасно прийти, да, і подати декларацію. Для цього ми забезпечили додатково ще один зал, де працюють наші фахівці, тобто збільшили кількість вікон, де можна здати декларацію. Це тут на Потьомкінській, в нашому Миколаївському управлінні. Крім того, здати декларацію можна в ЦОПі, який знаходиться на Гмирєва-1, це бивша Інгульська ДПІ, зараз це наше відділення. Тобто, ще якщо у людей є якісь питання, ми завжди з нашими працівниками, з заступниками готові надати консультацію по заповненню, ну, чи будь-які інші питання, які будуть цікавлять людей, які звернуться за такою допомогою.
Станом на 1 квітня 2019 року свої доходи задекларували 922 людини на суму 90 885,96 тисяч гривень. 17 декларантів занесли до відомості про доходи понад 1 мільйон гривень. Останній термін для подання декларації до Державної фіскальної служби – 23 години 59 хвилин 30 квітня. Заповнити декларацію можна через інтернет або безпосередньо у податковій інспекції. Знаючи, що до кінця квітня триває кампанія декларування своїх доходів, я прийшов це зробити. А скажіть, будь ласка, чи могли ви не прийти? Фізично я, звичайно, міг не прийти, але я знаю, що я в минулому році отримав дарчу на нерухомість, тому я, і мене попередив про це нотаріус, і я знав із засобів масової інформації, що маю задекларувати свій дохід і сплатити з нього податок. Скажіть, будь ласка, наскільки швидко ви справились в податковій інспекції? Ви знаєте, на сьогоднішній день абсолютно не було ніякої черги, я буквально справився за декілька хвилин. Це мені абсолютно сподобалось і влаштувало. Що ви можете порадити своїм колегам? Чи треба їм все ж таки приходити декларувати доходи? Чи можна не поспішати? Ну, по-перше, щоб не мати в майбутньому ніяких проблем. Людина, яка отримала доходи і має сплатити податки, вона має це зробити, щоб не наражатись на якісь адміністративні чи фінансові міри. Це просто в інтересах цієї людини. Ті, хто ухиляється від декларування або подають декларації невчасно, несуть відповідальність. Адміністративна відповідальність за невчасне подання декларації 170 гривень штрафу передбачено діючим законодавством. Це «Тема дня». Ми працюємо в прямому ефірі. Тема нашого ефіру – декларування доходів. Будь ласка, Вікторія Васильівна, чи існують випадки, коли декларацію можна подати після завершення граничного терміну подачі декларації і штрафні санкції не застосовуються? Так, дійсно, є такі випадки. Якщо фізична особа, яка має право подати податкову декларацію з метою отримання податкової знижки, вона, згідно законодавства, має право подати її до 31 грудня 2019 року, до податкової інспекції. Штрафні санкції не застосовуються за порушення терміну 1 травня. Скажіть, будь ласка, яка інформація вноситься до декларації? Податкова декларація має основні реквізити для заповнення. Це рік, за який подається податкова декларація, податковий період. Вказується прізвище, ім'я по батькові платника податку, який подає податкову декларацію. Також він вказує в декларації податкову адресу, свій телефон, назву інспекції, куди подається податкова декларація, це основні реквізити, вона підписується особисто платником та вказується дата, коли подається податкова декларація. Також в декларації декларується доход, який отриманий платником за звітний рік, та визначається податкове зобов'язання по податку на доходи з фізичних осіб та військовому збору, у разі, якщо згідно з законодавства, він повинен їх сплатити. Вікторія Васильівна, скажіть, будь ласка, чи необхідно фізичній особі, яка здає в оренду особисте майно, реєструватись як ФОП – фізична особа-підприємець? У разі, якщо фізична особа має майно і здає його в оренду, він має право вибору, чи реєструвати фізичну особу підприємця або не реєструвати. У разі, якщо фізична особа має реєстрацію фізичної особи підприємця, він оподатковує доходи, отримані від здання в оренду згідно Податкового кодексу України, як фізична особа-підприємець. У разі, якщо не відбувалася реєстрація фізичної особи-підприємця, у такому випадку фізична особа подає податкову декларацію як платник податку фізична особа в термін до 1 травня звітного року та сплачує податки в термін до 1 серпня звітного року. А як сплачувати податок на дохід фізичної особи ПДФО з доходів, отриманих від надання нерухомості в оренду іншій фізичній особі, яка не є підприємцем? Якщо фізична особа, яка має майно, не є підприємцем та здає в оренду іншій фізичній особі, у такому випадку податки сплачуються в термін 40 календарних днів після закінчення звітного кварталу. Але по закінченні звітного року календарного фізична особа повинна подати податкову декларацію до контролюючого органу за місцем проживання та сплатити податки в терміни, визначені податковим кодексом. А чи має право іноземець, який має постійне місце проживання в Україні, здавати нерухоме майно в оренду?
Незалежно від того, чи проживає нерезидент на території України, чи не проживає, він має право здавати нерухомість тільки через фізичну особу-підприємця або через юридичну особу резидента, яка на це уповноважена. Чи необхідно подавати декларацію про майновий стан і доходи особам, які надають репетиторські послуги? Особи, які надають репетиторські послуги, також можуть декларувати доходи, отримані протягом звітного року, як фізична особа-підприємець чи як фізична особа. Це право вибору платника. У випадку, якщо фізична особа-підприємець реєструється, він декларує свої доходи як підприємець. У випадку, якщо не відбулася державна реєстрація, тоді подається податкова декларація фізичної особи в термін до 1 травня. А чи необхідно подавати річну декларацію про майновий стан і доходи, якщо людина в 2018 році отримала дохід від продажу легкового автомобіля? Згідно Податкового кодексу України, якщо фізична особа протягом звітного року здійснила одну продаж транспортного засобу легкового автомобіля або мотоцикла, у цьому випадку дохід, отриманий від продажу, оподатковується за нульовою ставкою. І фізична особа не подає податкову декларацію. Дохід, отриманий, не оподатковується податком. У разі, якщо протягом звітного року було здійснено дві та більше продажів, у цьому випадку виникає обов'язок щодо оподаткування доходів отриманих та подання податкової декларації. Дохід, який отримав платник податку, оподатковує за ставкою 18% – це податок на доходи фізичних осіб, та 1,5% – це військовий збір. Чи оподатковується ПДФО дохід у вигляді спадщини подарунку, отриманий платником податку від фізичної особи резидента від членів сім'ї другого ступеня споріднення та за якою ставкою? Члени сім'ї першого та другого ступеня споріднення, якщо вони отримують податок, якщо вони отримують дохід у вигляді спадщини та дарування, згідно Податкового кодексу, ставка податку застосовується, нульова ставка податку застосовується. Вони не зобов'язані подати податкову декларацію та не сплачують податок з доходів, які вони отримали. У разі, якщо фізична особа, яка не має родинних зв'язків, отримає дохід у вигляді спадщини та дарування, у цьому випадку фізична особа повинна подати податкову декларацію до контролюючого органу за звітний календарний рік та задекларувати отриманий дохід. Цей дохід буде оподатковуватися податком на доходи фізичних осіб. Ставка податку складає 5% та військовим збором. Ставка збору 1,5%. Вікторія Васильівна, будь ласка, роз'ясніть нашим глядачам перша та інша, друга ступень споріднення. Так, адже, можливо, не всі розуміють. Члени сім'ї першого ступеня споріднення – це батьки, дружина, це діти та діти усиновлені. Друга ступень споріднення – це дідусь, бабусь, онуки – та інше. Да, так, спасибі. Будь ласка, що таке додаткові блага? Що такі додаткові блага? Це кошти, матеріальні та нематеріальні цінності, послуги та інші доходи, які отримані платником податку від податкового агента. Ці доходи відрізняються від доходів у вигляді заробітної плати та доходів, які отримані за цивільно-правовими договорами. Тобто сума податкового зобов'язання фізичної особи, сплачена за рахунок коштів податкового агента, вважається додатковим благом. А якщо банк простив частину кредиту, чи буде це додатковим благом? Так, згідно податкового кодексу… Буває таке, коли банк простить частину кредиту? Так, є таке. В такому випадку ця сума виступає додатковим благом. Дохід, отриманий платником податку як додаткове благо у сумі основної суми боргу, прощеного або анульованого кредитором, за його самостійним рішенням, у разі, якщо його сума не перевищує 25% від мінімальної заробітної плати, станом на 1 січня звітного року, мінімальна заробітна плата на 1 січня звітного року складає 4173 гривні, тому ця сума буде складати 930 гривень 75 копійок. У цьому випадку, якщо сума перевищує 930 гривень, то вона повинна бути включена до загального податкового доходу, з якого буде отримано податок за ставкою 18%, податок на доходи фізичних осіб та військовий збір
за ставкою 1,5%. А скажіть, будь ласка, що таке податкова знижка і хто має право нею скористатись? Ще хочу додати до попереднього питання, що якщо банк простив суму кредиту, він повинен повідомити платника належним чином. А в якому випадку може банк простити частину кредиту? Якщо платник не сплатоспроможний, банк сам визначає. Да, в цьому випадку він укладає угоду і повинен повідомити платника. У цьому випадку обов'язок щодо сплати податку покладається на платника, згідно податкового кодексу. Бувають такі випадки, коли банк не повідомляє належним чином платника про суму прощеного кредиту. У цьому випадку обов'язок щодо сплати податків покладається на банк. Спасибі. І повертаємося до додаткової знижки. Хто має право нею скористатись, будь ласка. Що таке податкова знижка? Податкова знижка – це документально підтверджена сума витрат платника податку резидента у зв'язку з придбанням товарів, робіт, послуг у резидентів фізичних або юридичних осіб протягом звітного року, на яку дозволяється зменшення його загального річного податкового доходу, одержаного за наслідками звітного календарного року. Які документи підтверджують знижку цю? Це платіжні документи. Це можуть бути квитанції, платіжні доручення, фіскальні або товарні чеки, прибуткові касові ордери та інші платіжні документи. Які витрати дозволені Податковим кодексом України до включення до податкової знижки за 2018 рік? Будь ласка, Вікторія Васильівна. Згідно Податкового кодексу України, платник податків має право включити до складу витрат суми податкової знижки. Це частина суми процентів, сплачених таким платником податку за користування іпотечним житловим кредитом. Це кошти або вартість майна, які передані платником податку у вигляді пожертвувань або благодійних внесків неприбутковим організаціям. У цьому випадку сума знижки може сягати не більше 4% від суми загального оподаткованого доходу платника податку. Також це можуть бути суми витрат, сплачені за навчання членів сім'ї, це можуть бути суми за штучне запліднення, за витрати, понесені на переобладнання автомобіля. Всі витрати. Скажіть, будь ласка, Вікторія Васильівна, які нововведення з'явились для декларантів, котрі мають право подати декларацію з метою отримання податкової знижки? Є внесені зміни до Податкового кодексу, розширено коло платників, які мають право на отримання податкової знижки. Так, мають право на отримання податкової знижки фізичні особи, які понесли витрати на сплату, на оплату за навчання. Навчання в закладах освіти – це дошкільна освіта, позашкільна освіта, загально-середня професійна освіта або вища освіта. Також в цьому році мають право на податкову знижку платники податків, які мають статус внутрішньопереміщеної особи за умови дотримання вимог, встановлених кодексом, що сплачують орендну плату за житло. У тому випадку, якщо вони не отримують з держави допомогу на оплату за житло. А якщо отримують цю допомогу? Тоді вони позбавляються. Чи може людина скористатись правом щодо включення до податкової знижки оплати допоміжних репродуктивних технологій, якщо дружина не працює? Відповідно до статті 166 Податкового кодексу України, платник податку має право на отримання податкової знижки за сплату, за витрати, понесені на оплату репродуктивних технологій. Але в тому випадку, якщо жінка не працює, вона не має права на отримання податкової знижки. Вікторія Васильівна, будь ласка, розкажіть про оподаткування іноземних доходів, отриманих громадянами за кордоном. Всі фізичні особи, резиденти України, які отримують доходи на території України та за межами території України, вони повинні декларувати ці доходи та сплачувати з них податки. Незалежно від того, чи проживають вони на території України, чи ні.
У цьому випадку фізична особа подає податкову декларацію до податкового органу за місцем проживання. Я вже казала, яким чином може бути подана декларація. І сплачують податок, визначений податковим кодексом. Податкова декларація подається в термін до 1 травня. Та платник податку в цій декларації повинен зазначити доходи, які він отримав і на території України, і поза межами території України. Загальна сума оподаткованого доходу буде обкладатися податком на доходи з фізичних осіб, ставка 18% та військовим збором ставка 1,5%. Чи всі податки, сплачені за кордоном, зараховуються у зменшення суми річного податкового зобов'язання? Платник податку, який декларує іноземний дохід, може зменшити суму податкового зобов'язання на суму податків, які були сплачені на території іноземної держави. У цьому випадку платник податків повинен підтвердити сплату цих податків на території тієї держави. Надається довідка від державного органу тієї країни, де були сплачені податки. В відеосюжеті вже було зазначено, але все ж таки давайте ще раз про це поговоримо. Чи передбачена відповідальність за неподання або несвоєчасне подання декларації про майновий стан і доходи? Ми вже казали, що кампанія декларування триває з 1 січня звітного року до 1 травня звітного року. В цей період фізичні особи повинні подати декларацію податкову та задекларувати доходи, які вони отримали протягом 2018 року. Це доходи, з яких не отримувався податок. Вони повинні самі визначити податкове зобов'язання та сплатити до бюджету. Якщо фізична особа, яка зобов'язана подати податкову декларацію в термін до 1 травня, порушує терміни подання податкової декларації, у цьому випадку податковим кодексом передбачена відповідальність. До фізичної особи застосовується штрафна санкція за несвоєчасне подання податкової декларації у розмірі 170 гривень. А чи є відповідальність у разі, якщо фізична особа сплатила пізніше, ніж визначеним законодавством? Так, звісно. Податковим кодексом визначено термін, коли фізична особа повинна сплатити податкове зобов'язання, яке вона визначила самостійно в податковій декларації. Це термін до 1 серпня звітного року. У нашому випадку це буде до 1 серпня 2019 року. Якщо фізична особа порушує терміни сплати, сплачує податок пізніше терміну граничного, у цьому випадку виникає штрафна санкція за несвоєчасну сплату податку та нараховується пеня. Якщо сплата податкового зобов'язання протерміновується на термін до 30 календарних днів, у цьому випадку нараховується штрафна санкція у розмірі 10% від суми податкового зобов'язання, від суми податкового боргу. Якщо термін протермінування перевищує 30 календарних днів, у цьому випадку вже розмір штрафної санкції збільшується до 20% від суми несплаченого зобов'язання. І також нараховується пеня за несвоєчасну сплату визначеного зобов'язання. На 91-й день прострочення платежу нараховується пеня за кожний день прострочки у розмірі 100% ставки НБУ Національного банку України. Вікторія Васильівна, будь ласка, у розвинутих країнах, якщо людина ухиляється від сплати податків, від декларування своїх доходів, це вважається важкий злочин і за нього передбачається дуже серйозна відповідальність. В нашій країні все ж таки поки що пом'якше, так? Ми взагалі, Державна фіскальна служба – це не карательна служба. Ми робимо ставку на проведення масово роз'яснювальної роботи, на підвищення культури податкової, на те, щоб люди добровільно, осознано подавали, декларували утримані доходи та сплачували податки до бюджетів. Тому ми постійно проводимо семінари з платниками, ми проводимо масово роз'яснювальну роботу, ми розміщуємо статті, проводимо прес-конференції з метою роз'яснення податкового законодавства та уникнення порушень платниками.
І, будь ласка, у нас залишається півхвилини до глядачів. Що ви можете до них звернутися? З яким словом? Будь ласка, півхвилини. Я хочу сказати всім, що термін, граничний термін подання податкової декларації спливає до 1 травня поточного року. Тому я бажаю вам не відкладати термін подання декларації, звернутися до контролюючих органів за місцем проживання, для того, щоб задекларувати отримані доходи за минулий рік. В податкових органах вам нададуть безкоштовно податкову декларацію, нададуть допомогу при заповненні податкової декларації, також нададуть вам реквізити, рахунки, куди можна перерахувати ці кошти. Я всім бажаю своєчасно подати декларацію та задекларувати в повному обсязі, платити податки до бюджетів. Вікторія Васильівна, спасибі вам. Це була тема дня, вона вже закінчується, як і день вже закінчується. На все добре.